Залишилося трохи більше місяця. 16 липня спливає 60-денний термін, у який чоловіки призовного віку зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Що буде, якщо цього не зробити? Чи спостерігаються зараз черги біля РТЦК? Та про що важливо знати тим, хто ще не отримав свою повістку? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Це начальниця служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського ТЦК ТСП Олена Кузіна. Пані Олено, рада вас бачити, вітаю. Вітаю. І одразу, скільки чоловіків з Дніпра та області призовного віку вже оновили свої дані от з 18 травня, коли закон про мобілізацію вступив в силу? Конкретні цифри є, на жаль, закритою інформацією, але ми спостерігаємо дуже позитивну тенденцію в тому, що люди почали свідомо відноситися до цього процесу. Є три варіанти оновлення своїх даних – це звернутися до ТЦК ТСП, можна у застосунку «Резерв Плюс» та у ЦНАП. І це дуже позитивно вплинуло на рішення суспільства і дуже добре. Тобто найбільше все-таки кількість людей реєструються через резерв, звертаються до ТЦК чи до ЦНАПів? Я б сказала, що все залежить взагалі від місцевості та ситуації в людини. Дуже багато оновили свої дані через резерв, багато людей звертаються до ТЦК, звертаються люди і до ЦНАПів. От є чи хоч приблизна цифра людей з-поміж чоловіків призовного віку, які ще свої дані не оновили, якщо говорити про нашу область саме? Ну, теж цифри конкретні я назвати не можу, оскільки закрита інформація, але все-таки те, що з'явився такий добрий застосунок, як «Резерв Плюс», що почали люди оновлювати свої дані саме через нього, і ми бачимо, що позитивна тенденція в оновленні даних, що люди свідомо відносяться до свого часу, до свого майбутнього, і вже спадає оцей в суспільстві накал, а я там не буду це робити, а мене там схоплять ще, кудись там відправлять. От. І все-таки добре, що люди почали оновлювати і свідомо підходити до цього процесу. До речі, ми запитали у дніпрян, чи оновили вони свої військово-облікові дані, чи збираються це зробити найближчим часом. Якщо так, то який саме спосіб? Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо. Так, оновлював. А де ТЦК, резерв плюс? ТЦК. Отримали якісь документи? А ще ні, але на обліку зараз знаходжусь. На ВЛК направляли? А так. Пройшли? Пройшов. Повістку маю. Вже були у ТЦК? Ні, планую їхати. А оновлювали через резерв чи через військомат? Як оновлювали дані ви? Я ще не оновлював, це буду їхати оновлювати і разом з повісткою. Я не відновлював і поки не планую. Це порушення закону вважається? Порушують закон всі, але нічого з цим ніхто не поробить. А яке ви бачите от розумне рішення мобілізації? Як правильно? Мобілізації треба заплатити людям гроші, щоб вони йшли воювали, а не кидали їх насильно в машину. Це буде кращий вибір. У меня ранение в Мариуполе, я списан с воинского учета, снят. Я не знал, что у меня осколок в легких. Сказали, у меня очень быстрая, как бы сказать, физическая уставаемость, и поэтому для армии как-то не годен. На плечах меня носить не будут. Зробили, оновили дані. А де оновлювали, розкажіть? В ТЦК. Їздили там, як черги спостерігали чи ні? Ну, спостерігали, звичайно, але якщо через записатися через електронний кабінет, то можна вчасно потрапити і оновити свої дані. У нас є якби бронювання і тому ми працюємо. А у вас бронь? Так, так. Поки ні. Плануєте? Ну, звісно. А до ЦК підете, до ЦНАПи чи встановили, можливо, резерв плюс. Встановили вже? Ні, ще не встановив, але буду. Оновив. А де оновлювали саме? В додатку. І що там зараз, який статус маєте? Зараз гляну. А, і зараз у вас, я бачу, на обліку. Статус дані на оновлено. Обліку. Дякуємо вам за відповідь. Чекаємо зараз у Верховній Раді зареєстрували проєкт щодо продовження терміну. Чи буде продовження, чи ні, і вже з актуальною інформацією будемо приймати рішення. Пані
Пані Олено, тож ми почули, у людей є все ж сподівання, що ось цей термін 60 днів буде пролонговано, і ми знаємо, що відповідний законопроєкт зареєстрований у Верховній Раді. От на вашу думку, чи треба це робити, чи є у цьому сенс? Ну, якщо він зареєстрований, це дуже добре. В принципі, ми побачили, що велика кількість громадян України оновили свої дані в перші дні, продовжують оновлювати зараз. Тобто, як сказати, все в наших руках. Якщо людина цінує свій час, вона робить це в ці відведені строки і, в принципі, все встигає. Тобто, потрібно мати... Ви вважаєте, що цього терміну вистачить і система впорається? Я думаю, що впорається, звісно, вона зараз справляється, у нас хороші IT-спеціалісти, які все це розробляли, які все це підтримують, тому тільки в кращу сторону зміниться все. А от яка пропускна спроможність РТЦК на день? Скільки людей, працівники одного районного центру комплектування, можуть прийняти впродовж дня? Ну, все залежить від місцевості, чи це буде селище, СМТ, або це велике місто. Тут треба вже дивитися по місцю розташування ТЦК та СП. У нас цілодобовий графік роботи, якщо людина працює і закінчує свою, там, свій робочий день пізніше, ніж 17.00, тобто до комендантської години, вона може звернутися до ТЦК та СП і оновити свої дані. Нагадайте, будь ласка, от що відбувається, коли людина приходить до РТЦК СП оновити свої дані, які документи їй необхідно взяти з собою, як взагалі відбувається ця процедура, як довго? Це залежить від того, чи всі документи в людини вже є на руках. Це обов'язково паспорт, це ідентифікаційний код, військово-обліковий документ за його наявності або приписне. Також це документи, які дають право на відсрочку людині. До речі, якщо от людина приходить саме з наміром отримати відстрочку, якими можуть бути підстави задля цього і які необхідно взяти з собою, можливо, документи, щоб ці підстави підтвердити, засвідчити під час оновлення даних? Є постанова Кабінету міністрів України номер 560, там є додаток 5, і там в таблиці, в цьому переліку, розписані всі ситуації і необхідні документи, які знадобляються людині. Тобто так коротко неможливо окреслити? Там різні ситуації просто розглянуті, але базові документи, які повинні бути в людині, це в людини це паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ або приписне, і документи, що дають право на відсрочку. Пані Олено, от чи всі, хто приходить до РТЦК та СП оновити свої військово-облікові дані, направляють на військово-лікарську комісію? Це відбувається відразу, чи через якийсь час людина може її пройти? Як взагалі все проходить? До нас звертаються люди до 25 років, якщо людині виповнилося 25 років, їй потрібно отримати військово-обліковий документ. Для цього людина відправляється на проходження військово-лікарської комісії в цивільні заклади охорони здоров'я, де цивільними лікарями визначається, чи придатна людина до проходження військової служби, чи не придатна. В будь-якому разі людина отримає військово-обліковий документ. Від початку травня. Ну, якщо людині ще треба буде оновити висновок військово-лікарської комісії, це теж він, якщо він там діє рік, наприклад, у воєнний час, то теж, якщо закінчується термін цього висновку, людина теж відправляється про на це важливо знати. Дійсно, від початку травня ми знаємо, що змінилися правила ВЛК. От на яких основних змінах ви б акцентували, про що важливо знати як новобранцям, так і військовослужбовцям? Ну, те, що в нас змінилося, що скасували статус обмежено придатний, зараз тільки або придатний до проходження військової служби, або непридатний. Якщо людина там хоче швидко все це пройти, це реально дійсно, швидко пройти військово-лікарську комісію, потрібно мати актуальні документи, які в неї є актуальні аналізи, тобто все зібрати, обов'язково зробити копії цих документів, вони можуть знадобитися. Тобто, щоб не віддавати оригінал, щоб залишити оригінал собі, мати копії всіх документів. Дякую вам за відповідь. І у нас, до речі, щодо проходження ВЛК, назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Ми вам їх покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання – як пройти військово-лікарську комісію без втраченого часу в чергах?
Ну, можна зареєструватися в електронну чергу. По-друге, це обов'язково з собою мати весь перелік документів. Якщо можна заздалегідь вже здати базові аналізи, люди, які вже проходили ВЛК, знають. Також цей перелік є в постанові, вибачте, в наказі Міністерства оборони України номер 402. Він зі змінами. Там є розділи, де вказано, що необхідно з собою мати на проходження військово-лікарської комісії. Тобто всі документи повинні бути актуальні, скажімо так, повний пакет цих документів, обов'язково з копіями, і це пришвидшить. Тобто людина одразу дає вже спеціалістам в лікарні документи, вони дивляться, вже роблять огляд людині, і це вже може пришвидшити цей процес. Дякую вам за відповідь. І наступне запитання. Зараз бачимо його на екранах. З якими документами необхідно пройти на медичну комісію, щоб повторно не гаяти час у чергах? Ну, в принципі, ви вже про це відповіли. Так, це можливо такий наказ Міністерства оборони України 402, і там можна подивитися весь перелік документів, там це розписано буде. І ще одне уточнююче запитання щодо проходження ВЛК маємо від нашого глядача. Чи повинен військовозобов'язаний мати при собі результати аналізів? Якщо так, то яких? Теж в постанові 402, це в наказі, вибачте, 402 буде це вказано, а вони повинні бути актуальними обов'язково, тобто їм там не рік, не два повинен бути. Звісно, це можна зробити якраз до проходження військово-лікарської комісії і, знову ж таки, подивитися, що буде необхідно пройти в цьому наказі. Людей також цікавить питання, огляд у яких лікарів необхідно пройти і скільки от треба витратити часу на ВЛК. Це впродовж одного дня можна зробити, чи на це може піти там тиждень-два? Ну, як все відбувається? Це 6 лікарів під час дії воєнного стану. Це терапевт, офтальмолог, хірург, невропатолог, це психіатр, лор, і ще можуть бути за показниками, які, якщо ще додатково треба людині пройти. Знову ж таки, можна впродовж дня всіх лікарів пройти? В принципі, якщо в людини будуть всі документи з копіями на всяк випадок, то це можна пройти достатньо швидко. Пані Олено, з якими хворобами зараз не беруть до війська, хто може отримати так званий білий квиток? Це все відбувається в залежності від порушення функцій взагалі і від ступеня захворювання. І це визначається безпосередньо в нас лікарями-спеціалістами. Тобто одна і та ж хвороба у двох різних людей може по-різному трактуватися бути, так, і можуть тут бути... Тут немає шаблону якогось або такої от базової відповіді. Тут все індивідуально. А от чи можуть обмежено придатні перетинати кордон і подорожувати світом? Ну, зараз у нас вже немає статусу обмежено придатний. Це придатні або непридатні. Якщо військовозобов'язаний нас визнається придатним, відправляється на службу до війська. Якщо він себе зарекомендовує як з позитивної сторони, як добрий спеціаліст, він не порушує дисципліну, то за рішенням командира, звісно, він може дозволити відпустку. Так. І я думаю, не буде з цим питання, але це людина повинна добре себе зарекомендувати. Це придатні, а не придатні? Не придатні вони, в принципі, трохи можуть бути більш вільними. Можуть пересуватися, вільно перетинати кордон. Вони не придатні і ж не проходять службу. Зрозуміло. Наступне питання. Чи можна оскаржити висновки ВЛК? Наскільки складно, легко це зробити? Який алгоритм? І чи часто взагалі таке трапляється на практиці? Ну, знову ж, це наказ Міністерства оборони України 402. Є пункт, присвячений оскарженню рішень військово-лікарської комісії. Теж ситуації там індивідуальні. Оновлення даних через застосунок «Резерв Плюс». Скільки чоловіків призовного віку з нашого міста та області скористалися такою можливістю оновити дані саме через застосунок? Чи є у вас такі цифри? Ні, на жаль, цифр таких в нас немає, оскільки теж є це закрита інформація. Але, як я і казала, ми спостерігаємо позитивну тенденцію, ми бачимо по відповідям
наших громадян, що вони свідомо відносяться до цього процесу, і це добре. Пані Олено, що означає ось цей статус у розшуку, який отримали тисячі мільйони українців після того, як почали активно оновлювати свої дані у застосунку? Чи завжди це означає, от, що людина порушує правила військового обліку, чи все ж часто стаються помилки в системі? Звісно, якщо в людини з'являється така примітка, треба обов'язково звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для з'ясування і поточнення цієї інформації. Тобто, якщо це помилка, людина надає там документи, все перевіряють, тобто все окей, все добре. Тут якби немає нічого страшного, якщо людина звернеться з цим питанням до ТЦК. Тобто особисто треба йти до ТЦК? Так, звісно, звісно. І наступне запитання. От нагадайте, будь ласка, яка відповідальність передбачена для тих, хто порушує правила військового обліку? Що буде тим чоловікам призовного віку, які не оновлять свої дані до 16 липня? На них буде розповсюджуватись дія статей 210-210-1 Кодексу України про адміністративні порушення. За бажанням з цими статтями можна ознайомитися, вони є в доступі. Так. Міноборони анонсували, що 18 червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код. Вже така нашуміла достатньо інформація у ЗМІ. Що це означає? Ось цей документ, який можна буде завантажити, він прирівнюється до паперового? Ну, ми дочекаємося, мабуть, цієї дати, щоб зрозуміти, як це буде працювати. Бо поки так казати неможливо, ми не бачили, не стикалися. Як буде тільки, побачимо, як це працює і зможемо щось відповісти. Яке місце Дніпропетровщина займає серед інших регіонів за кількістю мобілізованих? Чи ведете, чи маєте ви таку статистику? Це теж закрита інформація, дані, на жаль, не можна розголошувати. Але позитивно те, що люди бажають захищати нашу країну. Все-таки ворожий ПСО в нас хоч і намагається порушити спрацьовує це. Спрацьовує не на всіх. Не на всіх. І це дуже добре, що все-таки люди вже дивляться, аналізують, і це правильно, бо інформацію треба аналізувати, ворог грає на наших емоціях, ну, ми всі живі люди, і на будь-яку новину ми, звісно, вперше реагуємо емоційно. На це, в принципі, ПСО і націлено. І ПСО – це не тільки там в якихось окремих елементах там пропаганди, там Соловйов, Скабєєва і все інше, це маніпулятивна, тонка психологічна гра, вона має дуже великий спектр і, враховуючи те, що це Російська Федерація, вона завжди використовує спотворені форми, і вони не дуже приємні, але треба бути дуже-дуже обережними і аналізувати інформацію, яку ти споживаєш, особливо, якщо це ворожі інформресурси, вони, на жаль, просочуються в наше суспільство. Дякую вам за поради, дякую за роз'яснення та вичерпні відповіді. Наостанок хочу запропонувати вам бліц, так як ви сьогодні у нашій студії вперше. Трішечки більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Так, будь ласка. Починаємо. Ваша освіта більше пов'язана з військовою службою чи журналістикою? У мене 5 освіт. Поділіться, які. Я навчалась. Мій перший вищий навчальний заклад – це Харківський національний педагогічний університет імені Сковороди, історичний факультет з 2009 по 2014 рік. Я магістр, викладач історії. Після закінчення історичного факультету чи викладали історію? Так, я працювала в двох школах і ще рік я працювала в дитячому садочку практичним психологом та вихователем. Угу. А чим от для вас особисто цінний цей досвід викладання в школі, роботи з дітьми? Це витримка, мабуть, і терпіння передусім. Витримка, так. Ну і моя подальша спеціальність – заступник з морально-психологічного забезпечення в 92-й бригаді. Вона ж, звісно, схожа з виховною функцією. От зараз я дійсно розумію вислів, що той, хто попрацював в школі, вже зможе працювати будь-де. У який момент вирішили пов'язати своє життя з військовою справою і залишити професію викладацьку?
В принципі, як почала працювати десь через півроку, я вже почала готуватися в кінці 2015 року до вступу на навчання на кафедру військової підготовки Харківського національного університету внутрішніх справ. В 2016 році я вступила на навчання, а в 2017 я вже закінчила навчання і прийняла військову присягу. Що було після закінчення військової кафедри, на яких посадах встигли попрацювати ось за весь цей час? Поки я чекала присвоєння мені первинного військового звання, я почала проходити службу в Державній кримінально-виконавчій службі України. Це була Холодногірська виправна колонія номер 18, відділ охорони. Навіть так. Там я працювала 2 роки, прослужила. Це був дуже хороший вишкіл для мене. Вже звання присвоїли. І я сама собі обрала бригаду. Я звернулася до РТЦК ТСП в Харкові за місцем проживання. І мені була запропонована 92-га бригада. Це була посада перша моя, офіцер-психолог ремонтно-відновлювального батальйону. А після цієї посади мене було переведено у підрозділ артилерії на посаду заступника з морально-психологічного забезпечення батареї артилерійської. Ага, такий досвід військовий ви маєте, досить такий насичений. 4 роки в 93-й прогресі. Знаю, що ви любите читати книги і навіть долучаєтеся до книжкових марафонів. Так, що для вас книга і скільки їх прочитали за все життя? Чи підраховували колись? Я підрахувала нарешті, що в мене зараз в домашній бібліотеці 600 книг. Всі перечитали? Ні. Так, десь близько 200 з 18-го року, коли я розпочала цей книжковий марафон. Коли є час, звісно, я записую в блокноті, в мене спеціальний блокнот для відгуків рецензій на книгу. І в себе виставляю вже на інстаграм-сторінці, звісно, коли є час. Скажу так, поки була в бойовій бригаді до служби в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, було трохи більше часу. Тут роботи все-таки більше. А от улюблена книга у вас є, чи, можливо, їх декілька? Це мені дуже зараз сподобалась книга, мабуть, це буде одна з перших. Це Олександр Сурков «Незавершена війна з Росією». Це мені подобається, в принципі, аналіз подій. Це дуже і коротко, і змістовно. Звісно, в мене є перлина моєї бібліотеки – це Степан Бандера «Перспективи української революції». Це доволі таке рідкісне видання, дуже довго її чекала, але я її бережу як зіницю ока. Рекомендуєте прочитати всі? Так, я її теж розпочала читати. Біг, знаю, що це іще одна ваша пристрасть. От яку найдовшу дистанцію подолали за життя? 21 кілометр. Спочатку для мене було важко навіть 3 кілометри. Потім були перші 5, перші 10, перші 15. І от в мене місяць тому я виставила десь вже майже 11-та ночі була, і я виставляю сторіс, що, шановні, я пробігла 21 кілометр. От чи правда, що саме біг допоміг вам схуднути більше, ніж на 30 кілограмів? Да, це правда. Хочу сказати, заперечити ту інформацію, що кажуть, що в ТЦК там всі отакі від'їдають, собі це неправда. Бо буває таке, що ти навіть забуваєш поїсти, бо ти в справах, в паперах, в роботі. І я, як приклад, я прийшла 87 кілограмів, зараз мені 55. Слухайте, скільки треба бігати разів на день, на тиждень, я не знаю, щоб досягти такого дійсно приголомшливого результату? Перший час, мабуть, перші півроку я бігала кожного дня. Це я не скажу, що це добре, але от в мене це мій організм якось сприйняв, йому сподобалося, і зараз він мене або вночі вже виганяє, каже, так, побігли, побігли, давай побігли. Бігайте вночі? Ввечері о 9-й, да, годину бігу. Зараз по 8 кілометрів. Це от моя така планка. Слухайте, це просто неймовірно. Але заганяти себе не треба. Якщо ти відчуваєш, що ти не можеш, не треба себе мучити. Це все прийде з часом. Як рекомендація, це не треба чекати там
от прямо зараз тебе буде за тиждень результат. Ну, перші свої такі результати я побачила за 3 місяці. Звісно, це і харчування, і є багато цих продуктів, які я не вживаю більше. Це і газовані напої, звісно, я відмовилася від цих. Ой, слухайте, ну у вас такий досвід, я думаю, що це ще окрема тема для розмови і для зустрічі тут у студії. Так, дякую, дуже дякую вам, пані Олена, що завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, Олена Кузіна, начальниця служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського обласного ТЦК та СП, сьогодні була в гостях в моїй студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.